Вітання усім! Мене звати Руслана Каламаш, я проректор з навчально-виховної роботи Національного університету Острозька академія. Я і мої колеги маємо досить значний досвід роботи з студентами, щоб допомогти їм реалізувати свій потенціал і ефективно використати ті можливості, які пропонує наш університет. Відтак, ми з нашими колегами, з доктором психологічних наук Гензелевською Галиною Борисівною, яка є гарантом освітньо-професійної програми «Початкова освіта», з кандидатом наук з державного управління Сергієм Штурхецьким, а також із нашими студентками освітньо-професійної програми психології Іванкою Бруякою та студенткою освітньо-професійної програми «Початкова освіта» Аліною Потапчук, ми вирішили реалізувати онлайн-проєкт «Скарбничка психологічної самодопомоги для абітурієнтів» і не тільки. Чому ми хочемо це зробити? Якою є наша мета? Ми хочемо допомогти абітурієнтам психологічно підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. І подумати про ЗНО не як про свою остаточну мету, реалізація якої викликає страх і тривогу, а як про засіб досягнення іншої, життєво важливої мети, яка пов'язана із професійним самовизначенням. Професійне самовизначення досить часто розуміють як вибір професії, однак на наше чітке переконання допомогти цьому вибору може те, що знаходиться у вашій особистості. Це є ваші потреби, це є ваші цінності, це є ваші мотиви, ваші мрії і ваші цілі, ваші думки, ваше вміння приймати рішення, ваше вміння актуалізовувати свої ресурси, ваше вміння розвивати свою відповідальність і багато чого іншого. Тому на які результати ми розраховуємо? Ми хочемо допомогти абітурієнтам позитивно налаштуватися на процес підготовки до ЗНО. Зрозуміти силу мрії та чітко поставлених цілей. Уточнити ваші цінності, що пов'язані з вибором професії та навчального закладу. Опанувати простими способами самопізнання, щоб розпізнати свої ресурси та бар'єри, та вміти працювати з ними. Ну і бути психологічно готовими увійти в майбутню роль студента. Наша перша зустріч присвячена першому скарбу – силі мрій, цілей і цінностей. І зараз за допомогою простої вправи ми спробуємо актуалізувати наші мрії і цілі і в простий спосіб подумати про те, що нам може допомогти, а що може заважати їх реалізувати. Отже, Аліно, так, ви готові показати, проасистувати нам в цій вправі? Так, звичайно. Так. Ну і напевно, що зараз ми декілька слів скажемо про те, як ми рекомендуємо працювати з нашим відео. Під час відео ми не тільки будемо ділитися з вами цікавою інформацією, а і пропонувати вам деякі коротенькі, прості вправи і завдання. І от, власне, наші студенти і будуть нам допомагати в цьому. На нашу думку, доцільно спочатку подивитися ці вправи на те, як їх виконують наші студенти, поставити відео на паузу, виконати цю вправу потім самому і далі вже рухатися далі. Отже, Іванко, ти вже підготувалася до виконання цієї простої вправи, так? У тебе є кошик. Так, покажи нам його. У тебе є кошик, у тебе є куль. Так, є. Так. Отже, цей кошик, він у нас символізуватиме мрію або ціль, а твої кульки, покажи, будь ласка, ти взяла готові кульки, а, ти взяла нитки, так? Так. Так, от ти використала клубочки ниток. Можна використати звичайний папір, зім'яти його теж в такий клубочок і використати такі кульки. І ці кульки у нас будуть, Аліно,
символізувати наші ресурси або засоби досягнення мети або цілі. Іванко постав цей кошик на відстані 1,5 метра від себе, стань обличчям до нього, візьми кульки в руки, і, власне, твоя задача буде втрапити цими кульками до кошика. Кількість потраплянь, максимальна кількість потраплянь буде символізувати максимальну ефективність досягнення цілі або реалізації нашої мети. Отже, в тебе 3 кульки, так? Так. Як ти думаєш, скільки разів ти влучиш до кошика? Я думаю, 3. Пробуємо. Отож, кидаю. 1, 2, 3. Аліно, скільки разів ти влучила? 3. 3. Добре. А тепер, будь ласка, візьми кульки в руки і повернись до кошика спиною. І зроби те саме, але спочатку скажи нам, як ти думаєш в такій позиції, скільки разів ти влучиш в кошик? Я думаю, що жодного. Ну, давай спробуємо. Отже. Кидаю. 1, 2, 3. Не влучила. Який результат, Аліно? Жодного разу. Жодного разу. Аліно, як ти думаєш, чому так трапилося? Чому ти жодного разу не влучила в кошик тоді, коли ти повернулась до нього спиною? Тобто не реалізувала свою мрію або ціль тими засобами і ресурсами, які в тебе були? Я думаю, це тому, що я відвернулася від своєї мети спиною та не бачила свою мету. Ти не бачила свою мету. Так. Ну і, власне, я можу додати, що насправді, що означає не бачити свою ціль, мету? Це може означати не тільки те, що ти не маєш чіткого плану, чіткого бачення шляхів досягнення цієї мети. Це може символічно означати те, що людина може бути погано мотивована до досягнення цієї цілі. Вона може відчувати якийсь певний дискомфорт, тоді, коли думає про те, що їй потрібно досягати цієї цілі, або можуть бути якісь інші причини. Отже, з цієї простої вправи, Аліно, що ми зараз зрозуміли? На мою думку, потрібно йти до своєї мети, завжди ставити конкретну мету, щоб до неї дійти, конкретизувати, що саме ми хочемо. І тоді йти та не здаватись. Чітко бачити свою ціль. Добре. Аліно, а тепер спробуємо конкретизувати мрію або ціль. Скажи, будь ласка, яка у тебе ціль або про що ти мрієш? Я мрію вивчити англійську, розмовну англійську мову, володіти. Ти мрієш вивчити англійську мову, так? Так. Скажи, будь ласка, а для чого ти хочеш вивчити англійську мову? Для майбутньої професії, для подорожей за кордоном. Ну, давай візьмемо якусь одну мрію, виберемо. Або реалізацію в професії, або вільну можливість подорожувати за кордоном, відчувати себе комфортно, володіючи англійською мовою. Реалізувати себе в професії. Реалізувати себе в професії. А тепер давай подумаємо. Отже, твоя в даному випадку мрія – це реалізувати себе в професії, так? А вивчити англійську мову – це є засіб, за допомогою якого ти хочеш досягти цієї мрії, так? Так. Так. Отже, візьми, будь ласка, кульки до рук. Зараз я їх позбираю. Позбирай, будь ласка. По всій кімнаті моя мета. Це засоби, напевно, що. Аліна, твоя мета в кошику. Ти хочеш вільно, комфортно подорожувати. А що ти тримаєш в руках? Засоби.
вивчення англійської мови. Так? Спробуй, будь ласка, першу кульку, ти вивчаєш англійську мову, ну нехай це буде вивчення лексики, так? А в другій кульці це вивчення граматики, а третя кулька – це практика з аудіювання, так? Спробуй їх, будь ласка, що ти відчуваєш, потримай їх в руках, пограйся ними. Я відчуваю себе більш впевненішою, тримаю свою мету, ціль. А яка вона ця граматика? Спробуй її відчути. Яка ця граматика англійської мови, коли ти тримаєш в себе цю кульку? Що ти відчуваєш? Що я її можу вивчити і не боюсь. Так. А ще? Яка вона? А яка вона по твоїх відчуттях? Немає нічого неможливого. Тепер я відчуваю себе впевненою, хоч і вона важка, ця граматика, але тепер для мене це буде легше. А тепер кидай ці кульки до кошика. Один, два, три. Так. Аліно, скажи, будь ласка, чи змінилося щось в твоєму налаштуванні на вивчення англійської мови? Чи відкрила ти для себе щось нове? Можеш з нами поділитися? Зник мій страх. Я почуваю себе набагато впевненішою, та у мене з'явилося більше мотивації, і я відразу після нашої такої пари піду вчити англійську мову. Хотілося б. Аліно, а тепер давай спробуємо порадити абітурієнтам такий простий і дієвий спосіб справитися із страхом, тривогою, як асоціацію на слово ЗНО. Так? Тобто ми, напевно, що порадимо їм уявити, що мрія вступити до університету – це кошик, так? А кульки – це ЗНО. Так? Одна кулька, можеш продемонструвати, одна кулька – це ЗНО з української мови. Одна кулька – це ЗНО з математики. Ще одна кулька – це ЗНО з історії. Можна ще взяти декілька кульок. І ми рекомендуємо нашим абітурієнтам так, потримати ці кульки, відчути їх, прислухатися до своїх відчуттів, уявити, якого вони кольору, вони м'які чи жорсткі на дотик. Ну і спробуйте покидати їх кошик вашої мрії. Кидай ще раз один. Один, два, три. Лякає тебе слово ЗНО? Мене ні. Дякую, Аліно. Зараз з нами буде працювати Галина Ганзілевська. Доброго дня. Вітаю вас, наші такі дружні команді. Дякую, що залишаєтесь далі з нами. І чим довше ви з нами працюєте, тим глибше ви пірнаєте у зону пізнання. А значить, ви дуже скоро будете у зоні розвитку. У зоні тій, яка допоможе нам розправити крила. У нас з вами завжди є крила. Є мрія. Мрію, дитяча мрія, яка, можливо, трішки трансформувалася, модифікувалася, але вона у нас є. І для того, щоб злетіти на цій мрії, нам треба розправити крила. А допомогти нам може це якраз конкретизація мрії, трансформація мрії в ціль. Що таке мрія? Є багато визначень цього поняття. Це і уява, і емоція, почуття, це образ, образ нашого майбутнього. Для мене, я вже сказала, мрія – це крила. А що таке ціль? Це результат, дії, розум, факти. Що ж поєднує почуття і розум? Що поєднує емоції, дії, факти? Я думаю, що поєднує їх відповідь на запитання, для чого? Заради чого? Заради чого я хочу злетіти?
У кожного своя відповідь на це питання, у кожного своя траєкторія польоту і своя ціль. Однак у всіх нас, напевно, є спільне. Спільне те, що ми маємо, те, на що ми можемо опиратися. Тобто наші ресурси. В кожного вони свої, але вони є. І, напевно, у кожного з нас є причини, які можуть блокувати наш політ, які не дозволяють нам за деяких причин летіти тоді, коли ми хочемо, або літати так, як ми хочемо. І сьогодні ми з вами доторкнулися до цієї теми і спробуємо разом досліджувати, як наші бар'єри зробити нашими ресурсами. Ідея у нас така – поєднати, можливо, на перший погляд, непоєднане. Поєднати почуття з розумом, поєднати ірраціональне з раціональним, поєднати чуттєве із логічним. Якщо ви сумніваєтесь в цьому, то я думаю, зараз Руслан Володимирівна мені допоможе розвіяти ваші сумніви однією такою досить простою вправою. Вона називається «Я колір». Отже, хто буде працювати? Іванка чи Аліна? Включайте мікрофон той, хто буде працювати. Прислухайтесь до себе, в кого є імпульс. Так будемо то вже теж доторкатись до вашого ірраціонального. Хочу. Отже, працює Іванка. Вона зробила першою свій вибір. Вітаю тебе, Іванко. Твоє завдання зараз – роззирнутися навколо себе, в кімнаті, в якій ти знаходишся, так? Подивитися, які кольори тебе оточують, так? Подивись, будь ласка, що в тебе там є в кімнаті? Можливо, стілець, можливо, якась картина, можливо, якийсь килим, так? Штори, зрештою, так? Подивись, роззирнись, будь ласка, і обери той колір, який тобі сьогодні до вподоби. Добре. Обрала? Так, у мене тут багато речей, але я обрала це зелений. Так, добре. Отже, ви обрали зелений колір, він сьогодні вам подобається. І, будь ласка, ви далі маєте уявити, що ви і є цим кольором. Можеш себе уявити зеленим кольором? Ну, я спробую. Так. І оскільки колір не може говорити про себе, я зелений колір, я маю такі-то властивості, ти будеш говорити від імені зеленого кольору. Ти і є зелений колір. Розкажи нам, будь ласка, як воно бути зеленим кольором? Добре, я зелений, я дуже спокійний, такий насичений колір. Мене люблять, я такий колір рослин, колір життя, тому мене можна багато де зустріти. Я спокійний, натхнений, напевно. І задоволений. Так, дякую вам. До речі, цю вправу досить зручно виконувати письмово. Тобто ви можете взяти аркуш паперу і почати писати. Вдумливо писати про зелений колір. І, Іванко, у мене до тебе таке запитання. Коли ти розповідала про себе як про зелений колір, скажи, будь ласка, яке в тебе до себе ставлення сформувалось? Напевно, це допомогло краще зрозуміти свій поточний стан. Наприклад, коли я сказала натхненна, я навпаки думала, що вже втомлена, але насправді, виявляється, у мене є більше сил, ніж я думала. Тому це досить корисно. Скажи, будь ласка, чи є вам за що себе поважати як зелений колір? Звичайно, так. Я сьогодні задоволена своєю роботою, так як у нас дистанційне навчання, то так. А чи ти хочеш собі щось змінити, як в зеленому кольорі? Ну, зараз ні. Можливо, згодом. Так. Добре, це теж гарна відповідь, оскільки це означає, що ти приймаєш себе такою, як ти є. Ти цінуєш себе зараз. Ти усвідомлюєш свою унікальність. Так, дякую тобі. У мене є ще таке продовження запитання до тебе, Іванка. Що для тебе цей колір допоміг дізнатися нового про себе? Ну, як я вже сказала, це допомогло
Не знаю, мені цікава асоціація про рослини, про все живе. Можливо, це більше про енергію, яка теж є у мені, як і є у живому таких рослинках. Є таке одне тлумачення зеленого кольору у Шекспіра. Він говорить, що Шекспір це що колір, зелений колір це колір любові і колір Афродіти. Як це чути? Цікаво. Насправді я здивувалась, і це дуже корисно теж часом подивитися, як трактується якийсь колір, тому що ми його обираємо справді так несвідомо. Цікаво справді. А чим тобі подобається зелений колір? Він для мене асоціюється із спокоєм, із природою, із красотою взагалом. Ну теж є так, краса, природа, спокій, живе. А скажи, будь ласка, як ти вибрала цей колір? Ну, я роздивлялася по кімнаті і помітила, що в мене на підвіконні стоїть квітка. Вона простого зеленого кольору, і якось мені вона так сподобалася. Чи можу я так, таку гіпотезу допустити, що ти несвідомо вибрала цей колір, який тобі допоміг усвідомити тільки багато речей? Думаю, так, тому що я не намагалася подумати, чому я обираю той чи той колір, а просто... От справді без жодних думок обрала той, який мені сподобався, і без такого пояснення логічно. Ну я інколи так роблю покупки. Ну можливо, і справді треба було б інколи подумати, але є такі речі, які от просто дивляться на мене, і я їх беру, і справді вони приносять мені задоволення. Отже, що відбувалося, які процеси відбувалися зараз у нас? Наступний слайд, будь ласка. Яким чином ми спробували поєднати непоєднане наше несвідоме, глибоке наше несвідоме для того, щоб досягнути якогось усвідомлення, по-новому подивитися на те, що нас зацікавило. У нас було «хочу». Іванка нажала на цю кнопочку і сказала «так, я хочу брати цю участь у цій вправі». Для чого? Можливо, вона навіть ще й не знала для чого, але вже було бажання. Вона нам сказала, що вона може це зробити, знайшла в собі ресурси і сказала, що може. І у нас було завдання – треба. Так? Ну, нам треба хтось добровільно, хто захоче взяти участь у цій вправі. Отже, коли Іванка нажала на кнопку, вона вийшла із зони комфорту. Що таке зона комфорту? Це там, до чого ми звикли. Нам безпечно, ми це контролюємо. Ми можемо навіть назвати, що мрія, наша мрія, коли ми ходимо з нею, і ми знаємо, вона в нас є крила. Ми звикли, що вони є, і ми їх контролюємо, тому що ми знаємо, де вони знаходяться і що вони є. Ми знаходимося в зоні комфорту. Однак, коли відбувається цей імпульс «хочу», ці крила починають трішечки злітати, і нам стає тривожно, що ж буде далі. Як Іванка, тобі знайоме це почуття? Звичайно, я думаю, кожному знайомому скажу. Я думаю, коли ти вже нажала, була така пауза, і напевно, що в тебе був якийсь такий рівень тривоги, це нормально, тому що будь-яка зміна нас супроводжується тривогою і навіть, можливо, страхом. Страх інколи може заблокувати далі наш розвиток, тобто ми можемо настільки злякатися, що крила наші опустяться знову. Але разом з тим ми можемо і подружитися з нашим страхом, домовитися з ним, і так, як робила Аліна, управляти ним. Тобто не кулька управляє Аліною, а Аліна управляла кулькою. Не ЗНО управляє нами, а ми керуємо ЗНО. Це було дуже гарно продемонстровано на першій вправі. І цей страх може навіть стати нам ресурсом, він може нас оберігати. Страх і інтерес – це два таких феномена, які йдуть поряд. Дуже часто діти кажуть, нам страшно, але цікаво. І що ж переможе, інтерес чи страх? Якщо ж інтерес все-таки веде вперед, ми йдемо в зону пізнання. Якщо ви зараз знаходитесь з нами на цій лекції, то я думаю, що ви в зоні пізнання. Вам зацікавило це, вас інтерес вів в зону пізнання. І наступний крок, який з винагородою буде, це зона росту. Коли ми злітаємо, ми отримуємо це задоволення. Отримала ти задоволення від цієї вправи, Іванка? Так, звісно, навіть дізналася багато чого нового. Коли ти йшла на цю вправу, ти бачила конкретно якусь цінність? Насправді ні, ну можливо дізнатися, що ж за вправа, спробувати себе, але конкретної цілі не було.
Так, і отак і раціональне, коли наше бажання, може маленьке бажання привести до реалізації конкретної якоїсь цілі, події, яка і приведе до мрії. А чи маєш ти мрію? Так, звісно. А якого вона кольору? Кольору жовтого. Хоча спочатку фіолетового, але уявила жовтого. А в мене є така пропозиція показати це на справі, яким чином мрія може стати ціллю. Ти готова? Так. А знайдеш жовту стрічку? Жовту, напевно, ні, але маю зелену. Так, знову ж зелену. Цікаво, сьогодні у нас зелений колір. Раз. Можна зелену використати. Ну, якщо ти допустиш, і твоя мрія може бути зеленого кольору, чи ні? Так, звичайно. Так. Добре. Знаєш, я тобі допоможу, у мене є жовта стрічка. У мене є ціла торба, і в цій торбі є дуже багато стрічок, які я використовую. Отже, в мене є і така жовта, і ось така ще жовта є. Вибирай, будемо паралельно з тобою працювати тоді. Добре. І є ще навіть золотиста, яку хочеш. А, напевно, першу, пішу знизу. Так, ну перше. Перший імпульс завжди теж може допомогти. Отже, розложи свою мрію, як вона в тебе розгортається. Прямо, зігзагом, чи можливо. Так. Так, зараз, щоб всім було видно, якось воно ось так. Не знаю, напевно, якось так. Туди вверх буде. Чудово. Чи є в тебе якийсь предмет, чи може якась ну, іграшка це ідеально, з якою би ти себе ідентифікувала? Ну, думаю, так. Типу на даному етапі, думаю, це може бути ось така іграшка. Так. Угу. Назви три характеристики, скільки тобі років, психологічний вік в цьому в цій іграшці. Ну, ці іграшці 19, як і мені. Так, я. Як би ти? Пробуй війти в роль цієї іграшки. Я. Так, як ти робила з кольором. Я. Я лев, мені 19, я спокійний, впевнений, цілеспрямований. Про що ти мрієш, лев? Я мрію швидко закрити цю сесію. Окей, добре. А де ти зараз знаходишся у процесі реалізації цієї мрії? Так, на зелені або на жовті. Ну, я буду з тобою, я буду не левом, я буду цією чарівною пані. Добре, у мене теж є своя мрія. Я хочу швидше дописати одну книжку. Так, добре. Ставимо разом. Не знаю, напевно, чи буде видно, коли я її поставлю, ось собі жовте, і я тут теж знаходжуся. Так, давай з тобою перевіримо. Ти дивишся мрії вперед, тобто ти дивишся до мрії обличчям знаходишся, чи все-таки мрія десь ззаді в тебе? В яку сторону будемо рухатися? Від мрії чи до мрії? До мрії. І вже... До мрії. Добре. Тоді, якщо ти рухаєшся в сторону мрії, розгортання мрії, скажи, будь ласка, яка буде перша подія? Ось ти можна камінчиком, пощіше познати. Коли ти дивишся на мрію, яка буде перша подія, перша ціль, яка допоможе тобі досягнути на свою мрію, а саме закрити сесію. Так, перша ціль. Крок написання курсової роботи. Так. Ну і в мене буде, напевно, перший крок дописати книжку, це дописати один із розділів. Так, добре. Отже, скажи мені, будь ласка, коли ти туди дивишся, як ти думаєш, скільки тобі треба буде часу, щоб це зробити? Не знаю, ну хочеться сказати тижні-два. Яка ти тоді будеш, коли ти напишеш це? Безмежно щаслива. Так. Щаслива? Та ще, ну, щаслива. Ой, така спокійна в тому плані, що... набагато краще себе почуватиму, напевно, розслабленішою стану. Є в тебе якась іграшка чи якийсь предмет, який ідентифікує з цим? Який подібний до цього стану? Ну, напевно, в мене ще є ось така іграшка. Так. Так. Угу. Ну, постав, будь ласка, так, щоб вона, ця іграшка дивилась на цю іграшку. На іграшку. Угу. Так. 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 Добре.
Спробуй побути цією іграшкою. Так, скільки тобі тут років? 19, я сподіваюся. Так, 19 років. Як ти себе почуваєш? Ти дописала роботу. Так, щасливою почуваюсь. Задоволена. Як на тілі це в твоєму відображається? Як би ти сиділа зараз? Якби ти відчула, що ти дописала вже цю курсову? А, спинка пряма. Де твої крила, скажи мені? Ну, насправді, я думаю, що такою відпочившою, тому розслаблені плечі. Візьми, будь ласка, цю іграшку. І дай таке повідомлення, дай такі вказівки, що треба зробити, щоб зараз відчути, щоб цей лев відчув себе таким щасливим, яким ти зараз відчуваєш себе, якою ти зараз себе відчуваєш. Що треба зробити? Що буде першим кроком? Покроково, першим. Перше, написати план, де будуть коротші цілі, можливо, терміни виконання, і тоді йому слідувати, тобто розбити на частинки виконання такого великого завдання. Так, друге. Добре, друге, починати виконувати ці завдання одне з одним. Третє, напевно, підтримувати контакт із студентами, з якими я можу радитись, і, звичайно, з науковим керівником. Добре. А скільки ти даєш собі часу на кожен цей крок? Ну, напевно, на перші два тижні і ще один тиждень на другий. Отже, скажи тоді, Іванка. Іванка. У тебе є два тижні. У тебе є два тижні, ти маєш написати план дій, почати його... На перший тиждень. Перший тиждень, за цей же тиждень почати його виконувати і тоді підтримувати контакт і з науковим керівником, та і з своїми студентами. І все в тебе вийде? І все в мене вийде. А які основні буде такі, основне повідомлення, щоб було в кінці знакомити? Маленькими кроками можна досягнути великої цілі. Маленькими кроками можна досягнути великої цілі. А дай так, будь ласка, таке повідомлення, яке би тебе мотивувало рухатись вперед. Це може бути одне слово, два, три. І починай. А? Починай. Іван, починай. Ну, найважче це, що зробити, це зраді починати. Так, перший крок, як ми кажемо, намагаємося діяти. Ну, пора вже діяти. Дій. Так, починай. Дякую тобі. Скажи, будь ласка, як тобі було в цій ролі, що дала тобі допомогла ця вправа усвідомити? Ну, це було досить незвично, звичайно, тому що здається, що це просто іграшки, але насправді можна там побачити себе, тому я думаю, нашим глядачам теж буде корисно спробувати знайти такі предмети і відповідати на ці питання паралельно. Я на диво знайшла для себе такий план дій, хоча спочатку хотіла просто уявити, як би було, коли досягнула чогось бажаного. Тому це досить корисно, коли ти таким, мабуть, не дуже серйозним на перший погляд способом, але структуруєш усі свої бажання. Дякую. Алін, ти так спостерігала за нами? Скажи, як тобі було дивитись на цю вправу? І ти як майбутня вчителька початкових класів, скажи мені, будь ласка, як ти можеш використати цю вправу у роботі з дітьми? Ну, я думаю, ця вправа буде корисна не тільки для дітей, тому що... Ми можемо такою вправою знайти себе та йти вперед до своєї мрії. І знайти себе на даному етапі до виконання цієї мрії. Мені дуже сподобалось, дуже гарна вправа. І таку вправу з саме початковими класами можна буде використовувати, наприклад, перед контрольними. Діти дуже бояться, так як абітурієнти ЗНО. Тому ця вправа буде дуже корисною. Так, як і вправа з кульками. Я думаю, для них це буде дуже цікаво, тому що діти люблять рух, люблять забави різні. І я думаю, що це їм якраз допоможе оволодіти цими ресурсами. Добре, дякую вам. І я передаю слово для Сергія Володимировича, який, я думаю, узагальнить і все систематизує, про що ми зараз з вами говорили. Важко, звісно, після таких психологічних чудових вправ додати щось. Ну, але спробуємо з точки зору, скажімо,
більше прикладної, такої економічної чи такої життєвої науки. Отже, я для цього мені теж потрібна допомога, допомога наших студенток. Я попрошу, напевно, Іванку, та Іванну, можна вас запитати? Ви є? Так, так, звісно. Так, Іванно, скажіть, будь ласка, що ви зараз робите? Даруйте за таке питання, але що ви зараз робите? Я зараз беру участь у вебінарі. Окей, добре. Тепер ще наступне питання. Ну, розумієте, все тільки початок розмови, так? Отже, як ви це робите? Як? Ну, по-перше, завдяки своєму телефону, але окрім цього досить зацікавлено. Ну, тобто, особисті характеристики – це зацікавленість, а технічні характеристики – це через телефон, через мережу інтернет. Ми за допомогою системи, яка нам дозволяє проводити такі дистанційні вебінари. Так? А тепер третє запитання. А чому, для чого ви це робите? Ну, для того, щоб здобути досвід і чимось поділитися з абітурієнтами. Дякую вам. І знаєте, ну, я вас не сумнівався, як і, власне, в усіх студентах Острозької академії, але якщо ми звернемося все-таки до статистики, да, і ви зараз глянете ще раз на нашу презентацію, то ми зрозуміємо, що більшість людей на цій планеті, в принципі, без особливих труднощів можуть сказати, що вони роблять. А трошки менше людей усвідомлено і чітко скажуть, як вони це роблять, оскільки не всі розуміють там чи технічні, чи ще якісь нюанси. Але знаєте, не всі можуть сказати, чому і для чого вони роблять. І це дуже прикро. Чому? Тому що це зовсім по-іншому вибудовує навіть наше життя. Є маса різної літератури і маса різних досліджень стосовно того, що робить успішних людей успішними, а звичайних людей залишає у їхній звичайності. Так от, можна говорити про різні аспекти цих досліджень, але чи не в одному усі дослідники сходяться. Це в тому, що успішні люди, вони знають, чому і для чого вони щось роблять. І тому вони починають свою роботу, вони починають свій шлях із першого питання – чому і для чого. А тоді, коли вирішивши, чому і для чого вони це будуть робити, вони вже вирішують, яким чином вони робити і що вони будуть робити. У нашому випадку, Івано, це має виглядати десь так. Ви для початку собі вирішуєте основне вашу мету – це чимось новим і цікавим поділитися з абітурієнтами, так? Так. А далі ви вибираєте собі вже інструменти, да, яким чином ви це будете робити. Ну, ви можете це зробити через вебінар. Ще як ви могли би це зробити? Так само через соціальні мережі, це дуже цікаво. Соціальні мережі, так. Ну. Відео, так само, можливо, різні засоби масової інформації, чи навіть особисті зустрічі, адже, я думаю, в своєму оточенні теж ви могли знайти матеріал. Якби не карантин, то взагалі ви могли би взагалі зустрітися наочно, да, там щось таке розповісти. Чудово. І так само, вже вибравши як, ви могли би вибрати так само масу нюансів, що саме. Так? Якщо це соцмережі, то це може бути пост, це може бути відеоролик, це може бути, ну, все, що завгодно, правда? Так. Дякую. Отже, ну, дійсно, на прикладі Івани ми бачимо, що вдається людині і що може зробити людина, яка знає, для чого вона робить. Тоді вона може знайти масу різноманітних інструментів і залишається все одно йти до своєї мети. Тому що незалежно від того, що би Івана вибрала, чи цей вебінар, чи пост в соцмережі, але все одно своєї мети, тобто поділитися якимись знаннями новими із нашими шановними абітурієнтами, вона би досягла. Окей, і знаєте, тому і в мене таке прохання і
це прохання на основі тих мільйонів вже навіть досліджень, варто починати з цілі, з причини чи переконання, які направляють нас на запитання «що?». Отже, що робити? Це останнє питання, на яке ми знайдемо відповідь. Йдемо далі. Дуже важливим є, і напевно, якби дуже важливим є виставити чітко завдання, тому що здавалось би, такий простий рецепт успіху був нещодавно вам озвучений, щоб всі ми були б успішними. Але чомусь це так не відбувається. Чому? Одна із причин – ми не можемо чітко поставити завдання. Не завжди ми це робимо. І якщо ми не чітко ставимо такі завдання, то ми не завжди його і досягаємо. Отже, говорить про те, що завдання повинно бути досяжним, вимірюваним, конкретним і прийнятним. Що це означає? Я попрошу також проасистувати Аліну. Аліно, можна? Так, звичайно. Я тут підслухав, що у вас є мрія, ціль, ну там завдання, да? Це вивчити англійську мову, так? Так. Окей, але давайте так, на цьому етапі вивчити англійську мову, це є таке завдання, про яке ми кажемо, що воно є досяжне, конкретне, прийнятне? На даному етапі ні, тому що потрібно більш сконкретизувати. Я хочу вивчити саме розмовну англійську мову. Окей, да, давайте тоді його конкретизуємо, це завдання. Отже, ви хочете вивчити якраз на розмовному рівні. Тобто є різноманітні, є програми, є іспити, да, є рівні, intermediate. Почекайте, це десь B1, да, по цій класифікації. Так, є, можливо, але... B2. Ну то давайте так, B2. Давайте так. B2. Так. B2 це хороший рівень, такий рівень, який вже дозволяє професійно працювати. І з літературою, і читати навіть там лекції. Отже, А1, А2, Б1, Б2. Оце ви зараз знаходитесь десь на А1, так? Да? Я пояснив нашим глядачам, що по цій класифікації А1 це елементарний рівень, Б2 це ще трошки кращий. Ну і С2 це взагалі. Не всі американці чи англійці говорять, напевно, складають такий іспит на це. Отже, ми конкретизували, що вам треба досягнути рівню B2. Що ще так. Ми можемо конкретизувати? Як виміряти ваш успіх чи не успіх цього завдання? Виконання можна прийти тест на визначення рівню англійської мови. Якраз іспит і отримати оцей сертифікат B2. Окей. Так. Далі. За скільки часу ми це зробимо? Тому що це все життя ж можна йти до такої цілі, так? Ну, я собі даю рік на свою мету. Окей. Один рік. Далі. Чи таке завдання є досяжним? А взагалі це досяжне завдання? Ну, це цілком. Реальне, правда? Так. Ну, тисячі, мільйони людей. Я можу сказати, може мільярд людей вже колись досягали такого завдання. Виміряти конкретне, прийняти. Прийняти, воно вам ну не суперечить ні вашим переконанням, ні не примусить вас зробити щось погане. Ні, від того, виконую я своє завдання чи ні, ніхто не постраждає. Навпаки. Я думаю, прийнятне для всіх. Навпаки, це навіть посприяє, правда, вашому і професійному зростанню, і вашим успіхам навчання, в ширшому колу знайомих. Можливо, когось змотивую своїм прикладом. Так, це так, бо ви можете це те саме робити в Інстаграмі чи ще десь вести блог про те, як я вчу, оцей челлендж, да, такий, як я вчу мову. Чудово, бачите, зразу така ідея хороша зародилася. Отже, тепер, коли ми це завдання конкретизуємо і сформулюємо таким чином, що за один рік вивчити англійську мову розмовного рівня, досягнувши на іспиті рівня B2, тепер це завдання відповідає нашим вимогам? Так. Тепер його можна досягнути, так? Його так. Можна виміряти. Бо можна через рік запитати вас, покажіть сертифікат, так? Завдання є абсолютно конкретним і абсолютно прийнятним.
Що ж, вітаю вас, Аліно. Вам тепер залишається його тільки абсолютно залишилася дуже-дуже маленька дещиця. Це просто його зробити, бо ми вже все зробили для вас. Тепер все в ваших руках. Так, дякую. Тепер я буду йти до своєї цілі. Дуже сподіваюся, що так і буде, а ми завжди вам зможемо в цьому допомогти. Дякую. Окей? Дякую за таку чудову вправу. І, звичайно, коли є ціль, нам допомагають ресурси. І хочемо проанонсувати, що наступна наша зустріч буде саме про засоби, які можуть допомогти реалізувати нашу ціль. Відкриємо один такий невеличкий знак питання. Напевно, ми будемо на наступну пару говорити з вами про віру. А які ще є ресурси, приходьте до нас на лекцію, і ми його розкриємо. Ясно, що ми не можемо вас залишити без подарунка. І подаруємо ту вправу, яку дуже люблять наші студенти. Я думаю, що самим вони і розкажуть, як її робити. Можна наступний слайд? Так, Іванка, зможеш? Так, звичайно. Отож, перед вами є така невеличка схема, скажімо, такого домашнього завдання. Насправді воно дуже легке і, я переконана, що дуже цікаве. Як ви бачите, це така карта мрії. Перш за все, вам потрібно знайти власну фотографію, таку, на якій ви собі подобаєтесь. Бажано це все зробити у такому на папері, тому роздрукувати. І у центр свого листка вашої майбутньої карти помістіть, будь ласка, своє фото. А тоді потрібно знайти такі 4 картинки, які будуть відображати вашу виконану ціль, ніби досягнуту мрію у 4 сферах основних. Перше, це є особистий простір. Просто уявіть, яку би ви хотіли мати квартиру, чи, можливо, ви хотіли б мати власний будинок, і ви можете знайти таку картинку, до прикладу, у Пінтересті або у якомусь старому журналі, провести час, вирізати і помістити її у відповідну частину вашої карти. Тоді це професійні досягнення. Дуже ймовірно, що для вас на даному етапі це є навчання і, можливо, омріяний вуз. Можна знайти його зображення або знайти фотографію красивої студентки чи студента, уявити себе вже та помістити цю фотографію. Далі це стосунки. Ви можете знайти такий вигляд, який вам подобається, те, що вас надихає, яким би ви хотіли бачити власні стосунки у майбутньому та помістити у відповідну частинку. І захоплення. Тобто це те, що ми розуміємо під словом хобі, та все, що вас надихає, вам подобається, те, чим ви любите займатися, не обов'язково займаєтесь на професійному рівні. Знову ж таки, таке зображення, яке буде відображати уже досягнення цієї такої цілі, мети. Отож, і коли ви оформите цю свою карту мрії, ви можете вибирати будь-які кольори, будь-які розміри, як вам завгодно, ніяких вимог немає. Це для вас служитиме такою дошкою візуалізації. По-перше, ви завжди бачитимете, чого насправді ви хочете, і такі своєрідні афірмації. Тобто, коли ми щодня бачимо, чого ми хочемо, у нас стає більше мотивації, і насправді в якийсь момент ми все ж таки зможемо цього досягнути. Дякую. Я думаю, що ці такі хочу, якраз нам і допоможе здійснити нашу величезну життєву мрію, яка, я впевнена, в кожного є. Правда, Руслан Димін? Так, звичайно, Галина Борисівна, я думаю, що всі ми сьогодні зрозуміли про те, яке значення має мрія, має чітко поставлена ціль, і як важливо працювати із мрією, із ціллю, як важливо долати бар'єри на шляху до досягнення нашої цілі. І одночасно ми дізналися про те, як можна конкретно, позитивно налаштуватися до ЗНО за допомогою таких, здавалось би, простих вправ, які сьогодні нам допомагали продемонструвати наші студентки. І напевно, що для мене це теж досить важливо, напевно, це не тільки для абітурієнтів, а для будь-якої людини знати основні принципи постановки наших цілей, щоб можна було впевнено досягати успіху. Дякую вам, колеги. Я ще хочу додати, що, напевно, мрія стати студентом у наших абітурієнтів вже здійснюється, тому що ми працювали майже цілу пару, і я думаю, що вони відчули повноцінно себе студентами. Отже, до зустрічі на парах. До зустрічі. До зустрічі. До зустрічі.